1 липня стало відомо про те, що в перших числах ще червня до України з візитом закритим приїздив директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки Вільям Бернс. Зрозуміло, що одразу виникло питання, а з чим він приїздив? Для того, щоб наповнити змістом візит Вільяма Бернса, Вашингтон Пост постарався написати, запропонувати статтю. Чималеньку статтю, в якій, правда, лише в першому абзаці йшла мова про візит і про якісь мирні переговори України в Росії в залежності від наступу, контрнаступу українців на східному і південному напрямках. Що правда, 90% цієї статті це була те, що учителі ще в мої роки казали вода. Декілька відер води, яка в принципі не стосувалася ні візиту, ні якихось там мирних переговорів. Більше того, для того, щоб наповнити чимось цей візит, почали писати про якусь пост-візиту, телефонну розмову між директором ЦРУ Бернсом і директором Служби зовнішньої розвідки Росії Нарышкіним, якої не було. Але і перше, і друге, як би було подано, як зміст візиту. Хоча ті, хто був поінформований, розуміли прекрасно, що Вільям Бернс не міг говорити ні про якісь військові операції, тому що він представляв Центральне розвідувальне управління і представляє, ні про переговори, тому що це не його справа, ні перше, ні друге. Адже питанням планування операцій, питанням тактики, стратегії займаються Верховний Головнокомандувач, начальник Генерального штабу, Головнокомандувач Збройних сил. Для цього є візаві, такі як Марк Мілі, який очолює Раду і комітет начальників штабів. В кінці кінців для інтендантської служби є міністр оборони України Резніков і міністр оборони Сполучених Штатів, чи державний секретар Марк Мілі. Але чомусь це було приписано Вільяму Бернсу, який насправді, прибуваючи до Києва, говорив про те, що, панове, ви стукаєтесь у двері НАТО. Але у вас є декілька проблем. Перша із них – це корупція. І друга – це наявність в системі органів державної влади чималої кількості агентів ФСБ. Власне, для того, щоб, ну і очевидно чому, щоб зміст цієї розмови не розголошувався і не був відомо, було б якби запущено декілька інформаційних дахів, які мали за мету накрити розмову, яка стосувалася корупції і питання агентів ФСБшних в системі органів влади. До таких речей відноситься, власне, тема розмови з Нарышкіним і так званих мирних переговорів. Адже більшість із нас знали і знають, що і в Брюсселі, і в Вашингтоні, і в Лондоні, і в Парижі, і в Берліні вже давним-давно сказали, коли, при яких умовах сідати за стіл переговорів, буде визначати Київ. І на це питання давним-давно дана відповідь. Для чого город городить? Що якась там рада з
питань міжнародних відносин, провела якусь там зустріч із міністром Лавровим, і вони домовилися, і тут, значить, директор ЦРУ це привіз. Ну, по-перше, ці речі в часі несумісні. А по-друге, при чому тут Рада з міжнародних відносин і переговорний процес, по суті якого Вашингтон давним-давно дав відповідь, що рішення буде приймати Київ і про зміст, і про час переговорів. І це зрозуміло, і це насправді правильно, вірно, тому що, власне, Київ є суб'єктом цього процесу. І політичне керівництво України має визначатися з такою датою і таким змістом. Але ж все більше і більше у цьому відношенні придавалося якби змісту візиту Бернса. Хоча я ще раз хочу наголосити, під час цих зустрічей йшла мова на около двох проблем, які, до речі, не вперше під час своїх візитів оголошує директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки. І можу говорити про те, що навколо президента Сполучених Штатів є якби два табори, якщо можна так назвати. Один із них, який гуртується навколо державного секретаря Ентоні Блінкена. І суть його концепції полягає в тому, що треба як можна швидше Україну прийняти до НАТО, забезпечити перемогу і потім розбиратися з такими явищами, як корупція і агентура ФСБшна російська. А друга група, яка гуртується навколо Бернса, це, власне, треба вирішувати цю проблему, бо набагато складніше буде досягти перемоги і успіху у війні з Росією, коли ці два негативних явища будуть супроводжувати не тільки нинішню, а будь-яку владу України.